Влада за 2 роки не спромоглася нічого зробити для того, щоб визначити справедливі тарифи. Неправда. Івченко називає справедливими тарифи до 2014 року. Тоді населення платило менше, але лише напряму. У часи справедливих тарифів дефіцит Нафтогазу перевищив 108 мільярдів гривень. Усі ці гроші мали покрити з державного бюджету, тобто з податків українців. Зараз для побутових споживачів працює ринок природного газу, а ціна формується як рівновага попиту та пропозиції. Реформи, проведені з 2015 року, дозволили створити конкуренцію між компаніями, які продають газ. Коли є конкуренція, компанії пропонуватимуть кращі умови для споживачів. Тут же не тільки ці ціни на газ, які вони почали піднімати, до речі, це був уряд Гройсмана першим, ну я Ценюк там трошки бавився, аж в 16-му році Гройсмана, воно все було незаконно, і зараз в мене є перше, невідворотні докази того. Ніхто цього не вимагав в таких обсягах. Ні МВФ, ні Європейська енергетична спільнота. Маніпуляція. Вимогою МВФ було створити в Україні ринок газу для населення. Для цього потрібно було відмовитися від регулювання цін. Отже, ціна на українському ринку мала визначатися світовими цінами, бо Україна імпортує газ. Підвищення тарифів дозволило Нафтогазу стати прибутковим. З 2016 року компанія наповнює державний бюджет, а не отримує з нього кошти на покриття дефіциту. Скасування адміністративного регулювання цін дозволило усунути зловживання на ринку та зробити інвестиції у видобуток українського газу більш привабливими. Коли на ціле літо уряд тішив, що рекордну кількість газу закачали в підземні сховища за ціною 3,5 тисячі. Фіксованою. То де взялася через 2 місяці за той самий газ, який є в українських сховищах, ціна до 10-12 тисяч? Маніпуляція. По-перше, у 2020 році ані Нафтогаз, ані уряд не планували закачувати імпортний газ у сховища. Це робили тільки приватні трейдери. По-друге, в Україні ринкове ціноутворення, а оскільки ми імпортуємо газ, він коштує стільки ж, скільки на світовому ринку плюс вартість доставки. Якщо ж постачальник продасть газ в дорожчий період за нижчими цінами, то наступного разу йому не вистачить грошей, щоб закупити достатню кількість палива. Ринкове ціноутворення також означає, що постачальника можна змінити, якщо він продає задорого. А схожих заяв уряду чи Нафтогазу про закачку газу по 3,5 тисячі гривень не було. Ви зробили наглядові ради Нафтогазу, проти чого ми виступали. Ви віддали Нафтогазу зовнішнє управління. І зовнішнє управління тепер керує Нафтогазом. Неправда. Наглядові ради забезпечують захист інтересів власника, яким є держава, а отже всі українці. Наглядові ради слідкують, аби менеджери держпідприємств працювали в інтересах компанії, а не олігархів. Високі зарплати, конкурсний відбір та наявність іноземців у наглядових радах покликані зменшити корупційні ризики та забезпечити належний нагляд. Охорона здоров'я. Ситуація набагато складніша. Вона складніша тому, що перший етап реформи зробив фактично 2 сорти лікарів. Сімейний лікар, який отримує втричі більше, ніж лікар так званої другої ланки. Маніпуляція. По-перше, сімейний лікар може заробляти більше лише у тому випадку, якщо укладає більше декларацій. По-друге, зростання зарплат лікарів вторинки на черзі, адже реформа почалася лише у квітні 2020 року. Підвищення заробітку лікарів залежатиме не лише від кількості пацієнтів, але й від головних лікарів. Саме вони укладають договори з Національною службою здоров'я на надання медичних послуг та розподіляють кошти всередині лікарні.